У Хмельницькому попрощалися з двома військовими 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара». У Хмельницькому протипухлинному центрі вимушених переселенців розпочинають приймати за направленнями від сімейних лікарів. Встановити QR-коди планують біля 3 патріотичних стінописів Хмельницького. Для чого і коли це зроблять? В Хмельницькому попрощалися з двома військовими 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара». Про це розповів офіцер командування бригади Олексій Наконечний. Вони проходили службу в одному із підрозділів. Загинули під час виконання бойового завдання. Першого провели в останню путь Віктора Мазура. Йому було 29 років. З другим попрощалися Олегом Гуменюком. Йому було 48. Обидва військовослужбовці родом з Хмельниччини. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну захищали рідну землю на сході. За словами Олексія Наконечного, чоловіки дружили, загинули одного дня – в березні в межах Запорізької області. Мазур служив тут майже все своє доросле життя. Після закінчення військового навчального закладу він прийшов саме в нашу 19-ю ракетну бригаду «Свята Варвара» на посаду офіцера по напрямку зв'язку. В нього важка доля сімейна. Його тут прийняла прийомна сім'я, тобто він був сиротою. У нього тут залишилась мама, а також дружина з дитиною. Він був відкритим, щирим. І таких людей, на жаль, дуже мало. І дуже шкода, що ми втратили такого побратима. З погинувшим Віктором Сергійовичем Мазуром проходили службу плече в плече понад 6 років. Це людина сонця, людина позитив, людина серце, людина добро. Все світле і все гарне, що є в цьому світі, було в ньому. Гуменюк Олег, він трішки старший за Мазура Віктора, він служив раніше, а в нашій частині він служив з 2019 року. Був фахівцем своєї справи, пройшов відповідну підготовку. Знаю, що він був дуже ощадливий, він намагався зекономити на собі і все в сім'ю принести. Тобто він не курив, навіть на сигарети не тратив. Він виконував свої обов'язки, був щирим, намагався з людьми гарно завжди спілкуватися. Родом сам з села на Хмельниччині, село Солопківці. У нього залишилась велика родина – і мати, батько, брат, діти залишилась, дружина. Обох військовослужбовців поховали на кладовищі у мікрорайоні Ракове на Алеї Слави, каже Олексій Наконечний. Вони в одному підрозділі перебували, в одному місці, разом виконували завдання, разом працювали, товаришували. Тобто це не просто, що люди випадково, вони разом були, разом все робили. І, на жаль, разом загинули. Більше 3200 внутрішньопереміщених осіб за період з початку повномасштабного вторгнення приліковано в Хмельницькому обласному протипухлинному центрі. Це харківчанка Ірина Сезоненко. Жінка каже, до Хмельницького втекли від бомбардувань. До цього хворіла, але не могли встановити діагноз у Харкові. Ірина каже, її прооперували і вона проходила хіміотерапію. Сьогодні виписують. В Харкові ділили одну. У Харкові робили, сказали, доброякісно, а сюди приїхали, зробили ряд обстежень. Потрібно і хімію проходити. Зараз тут допомогу надають, ліки є у них, всього поки вистачає. Я дуже рада, що у Хмельницькому і в Харкові я б так не вилікувалась. Реєстраторка протипухлинного центру Лідія Козак каже, від початку повномасштабного вторгнення на прийом до спеціалістів звертається багато вимушених переселенців. Зареєстрували сімейних лікарів, починаємо їх приймати вже потрошку по направленнях, щоб вони орієнтувались, які специфіка захворювання, щоб ми могли їх правильно розподілити. На огляді у завідувача відділення патології молочної залози та м'яких тканин Ігоря Дробнера – пацієнтка з Бердянська Надія Рекало. Жінку прооперовано 6 днів тому. Вона себе чудово почуває, вона дійсно така дівчинка бойова, так що в неї навіть було 2 операції. Діагноз був новоутворення грудної залози. За місцем проживання вона вже почала діагностику, але не змогла почати лікування, тому ми завершили діагностику. Вона вже пройшла хірургічний етап лікування. Відділення працює з повним навантаженням, розповідає завідувач Ігор Дробнер. Каже, збільшення пацієнтів не вплинуло на проблеми з наявності медикаментів. Їм надавалася допомога по стандартам діагностики і лікування злоякісних пухлин. Багато людей отримували і хірургічне лікування, і променеве лікування, і курси хіміотерапії. Є багато пацієнтів, яким сподобалось тут, і вони залишились тут і отримують лікування. Приток збільшився, медикаментів вистачає практично в повному обсязі, і люди отримують лікування в повному обсязі. Зараз на стаціонарі обласного протипухлинного центру на лікуванні перебуває 37 внутрішньопереміщених осіб, каже заступниця директора.
директора з організаційно-методичної роботи Тетяна Закрижевська. Найбільша кількість пацієнтів до нас звертається це з Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської, Київської областей. 83 оперативних втручань. Переважна більшість цих операцій зроблено в відділенні мамології, в гінекології. Тетяна Закрижевська каже, загалом за період початку повномасштабного вторгнення до центру на амбулаторний прийом звернулося 11 тисяч пацієнтів. Стаціонарно проліковано близько 3200 пацієнтів. Амбулаторні курси хіміотерапії отримали близько 500 пацієнтів. Це в основному хворі на звичайно злоякісні новоутворення. Переважна більшість з цієї когорти внутрішньопереміщених осіб – це за статтю жінки, трошечки більше 60% і близько 40% – це чоловіки. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Біля цих муралів встановлять QR-коди. За ними можна буде перейти на сторінку в інтернеті та прочитати історії персонажів цих стінописів, розповідає засновниця громадської організації «Українці майбутнього» Міла Главацька. Завершуємо текстову таку підтримку, тому що це не лише візуальні образи, за кожним персонажем буде стояти ціла історія. Ми збираємо історії, які медійні. Наприклад, якщо це військовий медик, то точно буде входити історія про Тайру і інших медиків. Такою була стіна однієї із будівель на вулиці Грушевського, розповідає Міла Главацька. Тут тепер зображений військовий лікар, нацгвардієць-рятувальник, боєць на передовій. 7 волонтерів працювали над цими муралами в межах проєкту «Відважна Україна». Малюють мурали за допомогою спеціальних балончиків з фарбою та трафаретів, каже художниця Аліна Гудкова. Це була командна робота, там малювала художниця спочатку в діджиталі, а потім після цього це розграфлювала програма, і ми можемо так пошарово наносити фарбу. Заноситься в базу даних сам розмір стіни і робиться сам трафарет, щоб він підходив під стіну. Півтора балончика незмиваючої фарби одного кольору витрачають на один мурал, розповідає Аліна Гудкова. Кольори вибирали патріотичних тонів. Фарби йдуть, це більше кольори синій, жовтий, а також ніжні поєднання, щоб краще передати незалежний дух України. В загальному це ж національні кольори, тому саме ці використовуються. Місцева жителька Наталія Тимощук так говорить про новий стінопис. Таке треба більше де робити, тому що дуже багато людей взагалі навіть не задумуються, що в нас в країні йде війна. Просто собі живуть своїм життям і взагалі не звертають на це увагу. І це треба людям хоча б так показувати. Чудово. Дуже корисна річ, побільше таких, взагалі таких арт-проєктів по місту на стінах, щоб трохи ожвавити його. Міла Главацька каже, кошти на малюнки беруть в громадській організації. Один мурал обходиться 5 тисяч гривень. Ці стінописи створювали 3 дні, розповідає Міла Главацька. Не працювали волонтери лише в дощову погоду. У нас така стихійна діяльність, тобто ми тут вичікували, коли перестане йти дощ, ми вибрались на вулицю малювати. Багато йде часу, ну от коли навіть художниця вона приходить ввечері з роботи, домальовує, допрацьовує ескізи нам. Міла Главацька розповіла, у межах проєкту «Відважна Україна» розробили серію муралів. По місту загалом планують створити 12 образів. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 27 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 35 тисяч російських військових. Противник втратив 1552 танки та 3687 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 771 артилерійську систему та 243 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 184 гелікоптери та 139 крилатих ракет. За 124 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 14 кораблів та катерів. У Хмельницькому провели фестивальний марафон, щоб зібрати кошти для поранених військових. Хмельниччина – одна з 8 областей, де впровадили спортивний проєкт від ЮНІСЕФ. Танцювальний колектив з Хмельниччини взяв супер-гран-прі на міжнародному конкурсі. Понад 20 локацій для дітей підготували на благодійному фестивальному марафоні «Family Fest and Mama Party», який організували в парку у середмісті Хмельницького. Про це розповіла одна з ініціаторок його проведення Анна Левшун. За її словами, фестивальний марафон організували заради збору коштів для поранених військових.
Це парк у середмісті Хмельницького, де відбувається благодійний фестивальний марафон «Family Fest and Mama Party». Для дітей тут організували творчі, освітні та спортивні майстер-класи. Створюємо з дітками літній настрій, морозиво, олійною пастелю. Дітки створюють власноруч за своїм бажанням, за своїми смаками. Ми лише контролюємо процес. Кожен працює, якщо не на фронті, то для фронту. І у нас такий творчий фронт. Дарина з донькою Аріною приїхали з Херсону. Хочемо також внести якийсь свій вклад, допомогу. Ми були вже на декількох цих розвивашках, таких от за гроші. І ми дуже хочемо допомогти хоч чимось. Ми вже малювали зіроньку, тепер ми малюємо єдинорожку і маємо ще бажання там картину малювати. Ну, дочка хоче. Інструкторка з шахів Анастасія розповідає, що за годину зіграла дві партії. Одну дівчинку я перемогла, один хлопчик, який професійно займається шахами, то він мене переміг. Ось, і зараз ось третій раз буде грати з дівчинкою. Це класна можливість діткам розвіятися, якось розвиватися, проводити час на свіжому повітрі. Я колись грала і призабула, захотіла поіграти. Не часто я її граю вдома. Кондитерки Інна та Юля викладають на столі власноруч зроблені бізе, зефірки, кейк-попси, людяники, імбірні пряники та печиво біскоті. Ми ці солодощі пекли 2 дні. Захищає нашу країну мій чоловік і багато наших друзів, то ми стараємося, як можемо, допомогти. На кожній з локацій стоять коробки для збору коштів. Цей захід, благодійний фестивальний марафон Family Fest and Mama Party, він спрямований на збір коштів для воїнів-спецпризначенців міста Хмельницького, які потребують реабілітації. І усі охочі, усі, хто бажає підтримати наших військових спецпризначенців, вони можуть донувати суму, яку вони бажають. Більше 20 представників різних організацій, підприємств, волонтерів та хмельничан відгукнулись на запрошення на добровільних засадах взяти участь в благодійному фестивальному марафоні, каже співорганізаторка заходу Ія. На сьогоднішній момент ми об'єднуємося заради перемоги, заради того, аби підняти бойовий дух наших мешканців міста і заради того, аби люди не забували, що нам обов'язково потрібно допомагати. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дев'ятикласниця Еліна переїхала у Хмельницький із Алчевська, що на Луганщині, 4 роки тому. Каже, місто зустріло привітно. У проєкт поруч прийшла, щоб відволіктись і розважитись. Мені набридло сидіти вдома, дистанційне навчання, просидіти пару років у своїй кімнаті. Я сюди прийшла з надією познайомитись з кимось цікавим, новим, поспілкуватися, розм'яти м'язи, так сказати. Розм'яти м'язи можна на спортивній локації. Відновлення через фізкультуру – новий напрямок у проєкті «Поруч», розповідає його координатор від Хмельницької обласної асоціації футболу Микола Кузнєцов. Це спільний проєкт Міністерства освіти і науки України і ЮНІСЕФ. А спортивна складова цього проєкту – це благодійний фонд розвитку футболу України спільно з Українською асоціацією футболу. Психосоціальну підтримку дітям-переселенцям і місцевим школярам пропонують на ще 2 локаціях. Одна з них – територія здоров'я. А друга – це комісія? Ні. Можна, якщо по чуть-чуть, і вийти добре, що спати, але не гуляти. Ну так нормально. По чуть-чуть можна багато. Печінка може відновлятися, але алкоголь знищує клітини, і замість клітин появляється вже. І після такого дуже хорошого вживання це просто стає кусок шиву і людина вмирає. Семикласник Назарій говорить, має відповіді на всі запитання щодо здорового способу життя. Каже, черпав знання із відеороликів у Ютубі. Я хотів почути про навички виживання, бо мір ділиться на 2 сторони. Які? Добро і зло. На цій локації зі школярами працює лікарка спортмедицини Алла Соловей. Говорить, робиться для того, аби добро завжди брало гору і в складних ситуаціях перемагав здоровий глузд. Так формує позитивну мотивацію до здорового стилю життя. Знайти до кожного підхід, дійсно, зачепити цю мотивацію непросто. Але ми намагаємося, використовуємо для того різні напрямки роботи. І руханки, і рухливі ігри, і загадки, і кросворди, і дуже багато чого, щоб до кожної дитини знайти той ключик, який відкриє її до спілкування.
Третя локація – територія безпеки. Зараз тут складають піцу з емоцій, розповідає психологиня Тетяна Дмитрук. Тут, власне, такі тренінги в формі, за допомогою активних методів таких ось навчань, діти розвантажуються. Бачите, тут, відповідно, зараз відбувається такий елемент арт-терапії, коли вони мають можливість через малюнок, скажімо так, себе якось розкрити. І це буде спільна колективна творчість, коли вони зроблять спільний якийсь такий продукт, проект, побачать результат своєї командної роботи. Це об'єднує, це обнадіює, це дає їм успіх. У Хмельницькій громаді проєкт реалізується на базі колегіуму імені Володимира Козубняка, бо тут є укриття. Цього дня його учасниками були школярі із Хмельницького ліцею номер 15. Загалом усі 42 загальноосвітні заклади громади мають взяти у ньому участь. Триватиме проєкт до 9 серпня. Курс відновлення спорту мають пройти щонайменше 1200 школярів, прогнозує координатор проєкту Микола Кузнєцов. Олена Киміняш, Оксана Євтухова. Новини на Суспільному. Хмельницький. Міжнародний фестиваль-конкурс «Україна єднає світ. Польська Торун-2022» – такий надпис на нагороді, котру привіз із конкурсу академічний ансамбль дитячої студії «Козаки Поділля». Це особливий приз, розповідає головний балетмейстер та художній керівник дитячої студії «Козаки Поділля» Сергій Качуринець. Наші дітки, дитяча студія повернулася щойно з Польщі, з міжнародного фестивалю конкурсу «Україна єднає світ». Ми отримали там найвищу нагороду – супер-гран-прі. Було багато учасників з різних країн – Латвії, Литви, Польщі. Ось і нас відзначили як самий найкращий колектив фестивалю. І нагорода від маршала Куявського поморського воєводства – ваучер на суму 100 євро. Сергій Качуринець розповідає, дитяча студія, окрім перемоги, привезла гуманітарну допомогу для військових і тимчасово переміщених осіб. І ось ці 100 євро також діти самі вирішили перерахувати теж на підтримку наших Збройних сил України. Буквально вчора ми вже передали перших 300 кілограм гуманітарної допомоги Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Вихованці ансамблю виступали у різних вікових категоріях. Демонстрували, каже Сергій Качуринець, не тільки культуру України, а й танці Подільського краю. Це гопак наш, це подільський танець кивак, подільський танець краков'як, козацька слава, ми не можемо без неї. Да? І ми, наші діти, представили цю хореографічну композицію. Марія Кучер, солістка дитячої студії, розповідає, в ансамблі займається понад 11 років. Дівчина каже, цікаво було познайомитися з танцювальними колективами з різних країн на конкурсі. Були і бальні танці, були діти, які і співали, і грали на різних інструментах, і також були танці інших народів. Коли ми отримували нагороду, нам наголосили на тому, що ми були найяскравішим колективом. У 2022 році Польща – супер-гран-при нашого фестивалю. Я думаю, що ви вже здогадуєтеся, хто це. Козаки Поділля! Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.